Да блять! Всім привіт, мене звати Максим, і я вітаю вас на своєму ігровому каналі, де ми продовжуємо грати в гру Hogwarts Legacy. Так, нас там запросили на перше заняття. Потрібно нам сьогодні, за нами має прийти місіс Уізлі. Тільки не та, що була в фільмах, а трохи старіша. Так, ну ладно, не старіша, а та, що була до тієї місіс Уізлі, яку ми знаємо з фільмів. Професорка, яка зараз є замісником нашого директора, який є потомок Северуса Блека. Северус Блек його потомок. Якось так. І є один такий момент, що я вирішив, що я не буду озвучувати, діалоги їхні, тому що є субтитри, і вони надто багато і надто швидко говорять, тому це якось трохи виглядає не надто добре. А я гадаю, що субтитри видно добре, тому все буде у нас з вами добре. Тож, нам дали завдання трохи поговорити з іншими учнями. Ну, чомусь, можливо, і може допомогти. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. Ми особливі. Professor Figs, who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. А звідки він знає, що вже хтось загинув? Якби це ж інформація мала передатися міністерству, а потім, можливо, якось озвучитися, але нам дають два варіанти. Це було захопливо, це коли померла людина, не надто добре такі репліки видавати, тому це було жахливо. Professor Fig and I were lucky to escape with our lives. Indeed. And how did you escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. Так, давайте запитаємо, що він читав, будемо такими люб'язними. I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Тут якісь заклинання шукав, а його там немає. Ну, що зробиш? Візьми іншу книгу, попробуй прочитати. Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. Враховуючи, що ми на факультеті Слізерин, то там, скоріше всього, якісь з непрощуваних заклять, типу Авада Кедаври, Круціатус і так далі. Тому що, наскільки я знаю, на них тільки основну інформацію дають в Гогвортсі, але... Хоча в цей час, мабуть, і не дають. Навіть розповідаю, що вони є, і цей, але їх точно не навчають, як їх використовувати. Вони тут в шахи грають. Тут ще цікавого є у нас в нашій вітальні нашого факультету русалка. Чи русал навіть. Із засолений. Тут ще. О! Скелетик. Це, скоріш всього, якийсь там типу коршун. Або щось таке. Не підводь своїми, ліж зі своїми вказівками до іншої гри. Це неправильно. Хай сам грає, хай сам навчається. Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Told you. А я ж казала. Вреднувата You трохи. should listen to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are Звідки вони все це знають? Буквально це було менше 24 годин тому. Тобто це все відбулося. Звідки вже вся школа про це знає? В міністерстві взагалі ніякої секретності немає, чи що? Ми все владнали.
And I think you're underestimating the nature of a dragon. A broom would have been kindling. Ha, not the way I fly. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Давай запитаємо, чи вони багато літають. Тут квіддіч заборонений. There's nothing like На swerving мітвах through the все-таки spires літати of the можна. castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Are you a keen Wizard chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Цікаво, тут будуть взагалі шахи? Я в шахи грати особливо не вмію. Знаю основні там як фігури деякі ходять, але не надто добре граю. Тому, можливо, я навіть можу програти. Ось таке у нас якесь зіркове небо з тваринами. Свій гороскоп, так би мовити. У нас тут що, сталося представитися Омінісу. Омініс. I think I heard one. Ніхто що, акваріум за вікном? Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. I да, thought скоріше Father лякаючи. arrived on time and without a dragon attack en route. I'm sure. How horrible. I can only imagine. Well, it's good to have you in Slytherin. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here. Це якби чарівний світ. В мене от є одне питання, от по ньому видно, що він незрячий. Але в мене питання, ну чарівний світ, є різні там заклинання, є різні зілля. Немає ніякого, щоб вилікувати йому зір? Русалки часто? Це в них там, як я розумію, дійсно якесь озеро чи якийсь акваріум за вікном. Ну це якби небезпечно. Це одне випадкове закляття, яке бахне по тому вікну і всю вітальню затопить. Це Did that якась student трохи say странна he thought фігня. he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along, though. Been known to keep some first years on the lookout for hours. Вони замість телека чи що? Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Ну, адекватні слізеринці доволі. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Враховуючи те, як нам показували в фільмах, що... Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. Так, зараз підемо. Нас очікує професорка Візлі, але якби була така нав'язлива думка, яка транслювалася протягом всіх фільмів, що слізеринці всі такі якісь злі, недобрі, заради власної вигоди всіх придадуть, але якби перше враження від учнів, які навчаються в цей час тут в Слізерині, то нема такого враження прямо цікавого, того, що вони всі нехороші люди. Тут усі ці шарики крутить можна. Так, що це, мені здається, до речі, звідки ми вийшли з нашої кімнати? І чого він ходить з паличкою в руках? Мені здається, по-моєму, десь там звідти ми вийшли. Тут ще десь має бути вітальня дівчат. Оскільки, ага. Так, як я розумію, ось це. Тому що я знаю приколюху, що в усіх якимось чином не пускають до спальні дівчаток. Окей, ну і ходімо, будемо поки що проходити по звичним квестам, по... Що таке? Тут у нас таке? Горішки. Бачу, там міндальки, ші. Ну, от так непогано. Пригощають, так би мовити. І вітальня Слізерину знаходиться в подвалі, наскільки я знаю. Це ми тепер підіймаємося нагору. От, скриня. Що за скриня? Звичайно, готові. I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts.
Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not Да, це може fall бути behind, складно для того, щоб наздогнати especially as всіх. you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. До нього продовжується надзвичайне ставлення, не так як до всіх учнів. Я не розумію, поки що не було ніяких думок і не сказали, чому до нього таке особливе ставлення. Для нього порушили правила тим, що прийняли його пізніше, ніж остальних, зарахували відразу на 5-й курс. Можливо, він дійсно теж якийсь This обраний. is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Ми будемо користуватися, я думаю, там нам багато чого цікавого можуть Thank you, розповісти. Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Мене більше цікаво, що якась скриня є. Скриня в гуртожитку розмістити. Недоступна чомусь. Чому вона мені I недоступна? certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Доволі. А чому так повільно ми йдемо зараз? The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Окей, а як ним користуватися? Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field Revelio. Давайте. О, сторінка довідника, сама така вилізла. Ця статуя зображає Келпі, водяного демона, який походить з Ірландії і Великобританії, і здатний змінювати свій зовнішній вигляд, але зазвичай приймає форму коня з довгою гривою. Вогнес, що то? Це таку відсилочку зробили. А то, що це була магічна істота і що це Вогнес. Так, ви щойно розблокували довідник, ваш прогрес у виконанні завдань відображається тут. Завдання довідника – один спосіб заробити очки досвіду. Відкрити довідник. Це ваш чаклунський рівень, отримані під час очки дії, як я розумію, отримані під час випробувань, підвищують ваш рівень і силу. Окей. Випробування, також довідник відстежує ваш поточний прогрес виконання завдань. Виберіть меню завдань, щоб продовжити. Тут у нас є сторінки довідника, битва, завдання, дослідження, кімнати на вимогу. Так, зібравши свою першу сторінку довідника, ви відкриваєте нову категорію викликів. Тут з'являються нові виклики, які ви розблоковуєте протягом своєї пригоди. Виберіть сторінки довідника, щоб продовжити. У нас доступна лише зараз ця. Так, винагород, зовнішній вигляд, спорядження, окуляри без оправи, так би мовити. Там з одною дужкою такою. Брова. Прикольно. Отримувати нагороди потрібно в меню завдань, повертатися частіше, щоб отримати нагороди, які ви розблокували. Ну тут, якщо тут будуть давати чисто кастомізації для персонажа, то це не надто цікаво їх виконувати. Revelio. Ну цю скриня. Isn't it? Keep your eyes open for more opportunities тихо. like that, inside and outside of the castle. Угу. Вон там теж ту скриня, вона нам недоступна. Та підсвічується. Думаю, Ревеліо доведеться досить часто використовувати його для того, щоб знаходити всі секрети. Я там ще щось теж побачив. У нас кімната Слізерину. Там ще скриню бачу. Ти за професоркою Візлі. Куди вона нас цього разу веде? Можна вже якісь навчання, там якісь нові закляття, щось цікаве. Чи ми таки будемо ходити за професорами і все? О, скриня. Працює. Good timing. Perfect opportunity Чудова to нагода show you плати how вам, to як use використовувати Revelio вогники to фу, get around a щоб bit трохи quicker. швидше просуватись. Your field guide Твій contains довідник a містить map of мапу the замку. castle. Відкрий Open її it та up зайди and в find центральний the хол. hall. Так, ви дослідили вогник фут, точку швидкого переміщення. Ви можете відкривати мапу в будь-який час і швидко підписатися до будь-якого дослідженого вогника фу. Відкрити мапу.
У нас там і в кімнаті був, ми проходили повз нього, мені ще було цікаво, що то таке, а цей, нам воно його не актував. Хогвартс поділене на дві основні частини. Ліва сторона мапи – це місце, де мешкають студенти і професори, та охоплює вітальні, гуртожитку та велику залу. Оберіть район головних сходів, щоб продовжити. Нас тут приближає. У цьому вигляді ви можете побачити порошок ФВУ, доступний в цьому регіоні. Зелений порошок ФВУ показує, що ви дослідили його, включно з вітальною вашу гуртожитку. Сірий порошок ФВУ показує недосліджені місця. Тобто воно його все одно активувало, так? Повернутися до мапи. У правій частині мапи знаходиться навчально-досліджувальний корпус, зокрема тут ви знайдете астрономічну вежу, бібліотеку та оранжерею. Беріть ділянку кривобритаки, щоб продовжити, але в нас тут активованих вже ж немає. Професорка Візлі розблокувала вогник ФУ центральної зали для вас. Використовуйте АД, щоб повернути мапу та швидко прийти до вогника ФУ центральної зали. А я скриню хотів забрати. Може, можна вийти? Не можна, блін. Якщо там скриня була. Ну ми повернемося, я її обов'язково заберу. Це якби нечесно, так взяли і видірнули з цього місця. Я хотів скриньку забрати. Там може щось цікаве лежить. І ось ми тут. Це такі самі вогники, які використовувалися в фільмах для переміщення. Тільки там вони ще використовували якийсь порошок. А ми тут зараз ніякого порошку не використовували. А такого я не бачив, в фільмах такого не показував. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Так, і в нас тут дають можливість задати декілька запитань. Про урок замовлянь, захист від темних мистецтв і що таке Гогсмід. Ну, в принципі, я знаю це все по фільмах, але хай буде. Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of defense against the dark arts is required for those who aspire to become auras. Ори – це ті, хто бореться з темними чаклунами. In charge of our students' education in that regard. І Гогсмід. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Дякую, професорко. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Я не знаю, потрібно їй розповідати, що ми тут у нас новий обраний. Оце, скоріше, якщо враховувати історію, типу, що Гаррі Поттер пізніше, то це старий обраний. Що він у нас не такий, як всі. Розповідати? Ні. Давайте поки що не будемо. Оставимо це, тому що якщо не розповів про це Фіг, якби міністерство нікому не розповіло, то думаю, нам краще трошки помовчати поки що. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Якщо він так сказав, то я думаю, краще так і треба. Professor Fig, your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics. Я навчив 3 заклинань. І 2 з них під час останньої пригоди. Aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon.
I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to Такий class натяками, myself. що це дракона за нами послав, а не ми. Explain the details Правий of шлях, the там field дракони guide's map. Of існують. course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. Ну що ж, будемо користуватися. Invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your Ти за progress. нами стежити будеш такою у нього? Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Вона нам дала книжечку, начебто якби для нашої користі, але вона зможе за нами якби шпигувати через неї. Це не надто добре. В першу чергу я хочу повернутися за тією скринькою. Дайте. Ага, нам їх закрили. Ну, ви на приколі. А ні, ну вони відкриття. Чому? Чи поки я не поговорю з ним, мені не дадуть поговорити, чи що? А, наразі недоступні. Ну, зрозуміло. Ну що ж, головне не забудьте за ту скриньку і обов'язково її пізніше забрати. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? Я не хотів її брехати, але думаю, I так did буде try to краще. evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't Правильний know вибір where зробили. this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. А, тобто він теж був так... Угу. Це нам дають точки наших наступних завдань. Головні завдання, виконання рухувати сюжет вперед, розблоковує нові функції та надасть ОД. Деякі завдання заблоковані закляттями та або необхідним рівнем, в яких випадках вам потрібно мати необхідний рівень та або мати необхідне закляття, щоб готувати завдання. Нові закляття можуть вивчатися, коли ви завершите доручення професорів або як нагороди за завдання. Окей. А яке саме? Урок замовлянь чи темних мистецтв? Тут навіть нагороди, яке нам заклинання дадуть. Акцію або левіоса. Давайте першу акцію хочу. Першу хочу акцію для того, щоб це притягувати до себе предмети різні. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Окей, йдіть на урок замовлять. А може я зможу за скринькою? Я хочу за скринею сходити. О, можна. Ні, нижні головні сходи, це там було. І точки, а потім підемо на наше завдання. Ніфіга собі, це що за така животіна. Поверни голову. Прийняв пошук. Горобине зілля, і це раді цього я повертався. Щоб знав би, не вертався. Наче на приколі. Так, звідки нам буде ближче добратися? Там у нас із по-любому ж нічого не відкрито, так же ж. Да, ні одне переміщення у нас не відкрите.
Але якщо ми були тут, то я гадаю, звідси буде трохи ближче, тому повернемося назад. І підемо на наше перше заняття. Будемо вивчати акцію. Так, сидіть на урок замовлять. Мапа, маршрут. Вказується на міні-мапі маршрут, щоб ми легше могли добратися. Тому що, так розумію, тут, досить запутана карта буде, це 100%. Ага. Це мені розповідав знайомий, який грав. Що предзавантаження такі невеличкі будуть моментами. Вроді і безшовний світ, а отакі от предвантаження все одно є. Вежа захисту від темних мистецтв. Але ж вони використовували порошок для цих хто? Ти до мене заговорила? Я в шоці, звісно. Хоча тут, здається, тут багато всього живого має бути в цих стінах. І картини живі, і статуї говорящі. О, привиди. О! За що ти його так? Ой. Так, нам десь сюди потрібно. Я не договорив. Вони в книгах і в фільмах використовують порошок для того, щоб такими вогниками портуватися. А у нас якось це занадто просто відбувається. О, кошатіна, що над тобою світиться цей. І в чому сенс? Навіщо ми це зробили? Це взагалі навіщо потрібно? Мужичок. До речі, трохи схожий на нашого героя головного своїм фейсиком. Живі картини. Статуя, яка дихає. Ну, ти ще обладунок. Ой. Ну, мені здається, тут говорили, що розробник потратив на проходження цієї гри 80 годин. Мій знайомий каже, що він пройшов там щось 20% за 5 годин чи щось таке. Коротше, що в нього він підрахував, в нього годин 40 піде максимум на повне проходження. І в мене було питання, як розробник скільки часу потратив. Але судячи з того, що якщо тут можна ходити і все так роздивлятися, то скільки всього рухається і так далі, то мені здається, саме через це розробник потратив скільки часу, тому що він ходив і все роздивлявся. Так, наше завдання тут. Ага. А це, до речі, добре, що вони зробили також, що ти активуєш сам початок завдання, а не по тому, як ти приходиш на якусь точку. Тому що ти можеш походити ще, пороздивлятися, все підряд, а потім це... Нацай онай. У нас Гриффіндора. Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such І моторний старичок. Now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Одне змінює колір, інше вирощує. Ну, типа, це логічно. I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? І дійсно тут всі такі тупі. Раз наш головний герой тільки прийшов. Наш головний герой прийшов, типа, перший день, і він, якби, може це все не знати. А ви навчалися, ну, хоча б якісь найменші. Мають бути познання в них. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. І судячи з того, що в неї 3 книжки ось в цієї дамочки, Міс Дейл, як він сказав, то цей, в нього, в неї, хоч вона повинна була знати. Оп.
акціо. У нас там, скоріше за все, впаде в цей... на точки доступу. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. На приколі такий, звичайно, вчитель просто повторив те, що вони повинні були знати раніше. Нічого нового не навчив. І тепер ходімо гуляти. Ну, а чого піня? Ну, підемо погуляємо. Ну, дивіться, яка погода хороша. Ну. Так вони дуже багато чому навчаться на цих заняттях, я так розумію. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. Але Квіддичу не буде в цьому році. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Фіга ти будівельник. So why don't we have our newest student start us off? Чи нам потрібно буде прикликати ці шарики? Very simply, акція у нас на 4 очко впало. and relinquish your charm at the last possible moment. І змініть. Now, Akio, think of this like ghost. That's it. Focus. То нам треба в потрібний момент перестати його використовувати. Давай докотися тут. Ну майже. Під 30. Very good. Що, не можна? Блін. До 50 не дотягнув ні на одним шариком. Ну, до 30-очки хоча б. Ну, перший раз використовує Very він це. good. Points to Ну, Slytherin. чому він? But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Нам треба максимальну кількість палів знайти. Окей. Що, твій хід перший? Докудувати дотянеш? 50, а ти не охреніла? Дамочко. Як мені тут вигравати? Тоді я до 30-ки минулі рази дотягую. Тянем. Ух, це було на грані. Ще б на секунду пізніше відпустив би і він би перекотився. На 30-ки. А він не якось котився не так, як у мене. О, все, я поняв. Треба на оранжевому припиняти. Але зараз треба якось так затягнути, щоб або її ж шар збити. Щоб витолкнути його. Тобто в мене є всі шанси перемогти. Але мені потрібно якось так, щоб не скинути свій шар ні один. Давай, чуть-чуть. Докотився чи ні? 30-очку, ну я все одно переміг. Я переміг. Вона не збила. Let us make this a bit more interesting, shall we? Що він ще туди добавить? Ага, ніфіга собі. Ти на приколі? I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Та якщо зупиниться шар десь на тому місці, де де оці їздять шарики, то... Ну, ящики, де ці їздять, то шарика може і скинути. Треба ще вибирати момент, коли... Я гадаю, краще буде момент не зараз, а тоді, коли почне той їхати туди. Давай. Тягни. Зупиняйся!
Блін, на останніх міліметрах. Він висить майже в повітрі. Це не добре. Вона може легко його взяти і скинути. На 30-очки зупиняйся, да-да-да. Я зараз хочу попробувати її шар скинути на землю. Так, але треба трошки почекати. Наш шар не зіткнувся з ящиками. Спихуй її шар. Блін, чуть-чуть пізніше потрібно було. Але все одно 50 балів теж непогано. Я хочу хоча б один шарик її витолкнути. Або навіть зараз можна попробувати витолкнути відразу 2 шарика. Оп. Ні, я тільки її шарик затолкнув на 50. Блін, я взяв їй допоміг їй перемогти. Ні, ну це фігня получилася, мені так не подобається. Very good, both of you. Well done. Я хотів перемогти. Можна реванш? Дайте реванш. Блін, дайте реванш. І ще мені не подобається, що почав просідати кількість кадрів на дворі. Тому, мабуть, деякі налаштування потрібно буде трошки підкрутити до середніх. Або ні, з мене зараз на ультра все стоїть, треба на високі перекрутити. Щоб стандартних 60 було. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Я радий, що ти розумієш. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Так. Нас тут благають подружитися з нею. Давайте, чому б і ні? Давайте ось мене таке цікавить. Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu. Чим ви користуєтеся? Це неймовірно, а чи мені цікаво, I но... find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must Це admit, да. however, that Але I без am growing ніякого quite fond of приспособлення using не a wand. треба. It seems very dramatic. Можливо, але ну, це прикольно, коли тебе, бо тут паличку тобі перебили і ти вже якби не знаєш, що робити. Тому без палички вміти чаклувати це дуже добре. Ну давай, як виглядає Уагаду? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the Це навіть можна mountainside. представити I собі таку. remember the first time I saw it. The mist was so thick I could hardly make out anything. Це велика гора, в And якій then it проходи just витисані materialized серед before me. приміщень. This enormous school Ну, доволі таки that seemed цікавий to be вигляд має floating бути. in midair. Ніяких артів не намалювали ще? Ніяких артів з приводу інших шкіл? So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Це добре. Дякую за розповідь. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Окей. Ну, в приміщенні тримається 60. A word, if you would. Ще з кимось з цієї поговорити можна. Well, you'd be using Ну, я не enough буду. clothing to be precise, Я зараз на секунду відволічуся. Блін, а як викликати? Ось налаштування. Налаштування і трошки деякі ті, що менш помітні будуть. Давайте трошки підріжемо. Давайте якість тіней на високу. Якість населення теж на високі. Туман на високі, небо на високі. Так, ефекти залишаємо, матеріали. Туман високе, небо високе. Якість рослинності висока. Так.
висока, текстури по-любому ультра вставляємо. Ну, якось так, давай застосувати налаштування. Побачимо, можливо, щось ще, звичайно, підеться підрізати, ну, а побачимо. You Професора. wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Ну, доволі таки непогано An було, outdoor весело. competition Але я хочу wasn't реванш. exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging Я match. хочу реванш, я не згоден. Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Можна реванш якось отримати? Завдання завершене. Це чудово. Нам потрібно другого уровня дістали. Теж непогано. Це у нас мапа. Тут така велика кількість цих куль, які вони, мабуть, розробники знайшли, якби створили однакову, типа, модель, якби як воно має рухатися, а потім просто різні текстури наложили, і тепер крути все, що хочеш. Hello there. You're the new student, aren't you? Да, і що? Hello, you wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been Скохти whispering врану, about. да? Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. Давай, дуже мило з твого I've been боку. fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Можливо. А тут багато таких розмов ні про що буде. О, ти, Уагаду. Іди сюди. Я хочу реванш. Можна якось? Блін. Ну, як я підозрюю, реванша не буде. А перезавантажувати і спробувати ще раз я теж не хочу. Це часу багато займе. Ось ще кішка. Є взагалі якийсь сенс в тому, щоб цих кошаків гладити? I'm not telling lies. Це хто Peeves. тут? It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Півс? А хіба Півс це не привид? Півс же ж має бути привидом, а чому він якби не прозорий, а кольоровий? Peeves, enough. You'll get us all detention. Можна якусь? And you're О, both wrong anyway. It was Hephaestus. блін, не можна. Ну, ми можемо використовувати заклинання. А, я можу щось притягнути? Чисто цікаво. О, це що тут таке? Що це за значки? Йди. Єдинорог. У нас тут якась загадка чи що? Зняти ми її не можемо. Потім з'явилося на те. О, на те це у нас заклинання всі. Непогано. Це тут базове. Приколюха. Окей. Ага. Ось у нас двері. Ось знаки запитання. Тож, може, спробуємо першу загадку якусь вирішити. Але якщо за якимись картинами сховані... О, тут символів багато. Фу-фу-фу. 3, 0, 5. Ну там, значить, має бути 2. А тут має бути 12. Чого? Один, 2, 4, має бути 6. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Така кракозябра? Можливо. Але скільки у нас взагалі цих штук, яких так от можна повертати в цій кімнаті взагалі? Ну тут поки що тільки 2 бачу. Чи нам потрібно саме ті, що під знаками питання? А, тут один знак? Ага. 0, 3, 5. Має бути другий. Ну другий, значить, це єдиноріг.
Можемо тут єдинорога поставити? Павук, ага, тут єдинорога немає. А ж тоді якось я не так рахую. 0,3. Чи це разом? Навіть якщо разом, то це... Чи з другої сторони рахувати. І це буде, значить, павук. Павук тут був. Я бачив павук. Блін, перетикав. Павук. А там, якщо так рахувати, то це в нас... А, якщо рахується з цієї сторони, це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Уже не підходить. Може тоді зліва направо тут тепер перераховувати. Раз, ну тоді другий, 6 і тепер 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це в нас отака... Оце вона. Не відчиняється! О, є якісь підказки? Хочу тут ще зрозуміти, що рахується цифрами саме. Ну ладно, до цього повернемося, мабуть, пізніше. Ну я хрінь його знаю. Що воно тут хоче? Або це яке воно по рахунку? 0, 3, 5, друге. Тоді раз. Другий у нас оцей крокозябрик, який тут третій. А тут, виходить, єдинорог. І він тут по рахунку, якщо від початку. Він перший. 1, 4, 5. Тоді 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ящерка. Так виходить. Спробуємо ще ящерку. Якщо не вийде, то потім повернемося. Чи вона тут взагалі є? Та ящерка така. Ага, тут такої ящерки і немає. Як тоді взагалі зрозуміти? Ага, тут всі ці активні підсвічуються. О, а я можу? А, це потрібно буде Аллахомори відкривати, це зрозуміло. Ну, блін. Ну що ж, тоді придеться йти по завдання, тому що ну, поки що... А, там скриньки аж дві лежить. От ти, тварино. Як тебе взагалі починати рахувати? Чи через 1, чи як? Цифри, малюнки, все одразу. Чи це по кількості ніг? Типу змія 0 ніг. Тобто, значить, потрібно те, в чого 2 ноги. 8 ніг. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ніг, походу. Цієї взагалі, здається, ніг не повинно бути. Або там, виходить, 3 хвісти і 2 лапи. Тут 4. Якщо 4 і 4, 12, когось теж 4, але не єдиноріг, чи що. Коротше, якась хрінь. Ну, можливо, пізніше нам якусь підказку дадуть. О, до речі, у нас він виділяється, по-любому мені можна використати акцію. О! Сторінка довідника. Випробування виконано. А що нам що за сторінку довідника дало? Речі, спорядження, мапа, завдання. А це наші основні завдання, а це випробування. Що за сторінку? Завдання 1. О, нам якісь перчатки дали. Давай! Легендарна накидка. Сторінки довідника, а і тут. Ми можемо теж якусь перчатульку отримати. А в них взагалі якісь буде показники в цих речей? Є якби сенс з цим заморачуватись чи ні? Можливо, на картинах якісь підказки є? Але мені здається, ми забагато часу тут використовуємо. Тому ходімо на друге завдання. Якраз як ми дійдемо до наступного завдання, нам потрібно буде закінчувати цю серію. Надто якось швидко пройшов час, до речі. Відстежувати. Я думаю, пробіжимося, тут недалеко, це ж в тому самому корпусі, так що я думаю, тут недалеко буде пробігтися. Не будемо поки що використовувати швидкі переміщення. Я гадаю, ми їх взагалі будемо як можна менше використовувати, тоді коли тільки треба буде аж через там, наприклад, всю карту перебігти. Тоді будемо використовувати. Тому що тут є досить велика кількість речей, на які можна подивитися, поглазіти, так, роздивлятися. О! Дібрати.
скелет Авгурії. Це такий самий, як в нас в вітальні Слізерина стоїть. Це скелет ірландського фенікса або Авгурії. Дуже сором'язливої птахи, що може передбачати дощ, і чий скорботний плач колись вважався пророкуванням смерті. А хіба фенікси не лікують своїми слізьми? Дивіться, це має бути так. Музичка. Ти що тут? Оце такі приколюхи через стіни постійно буде видно, да? Він і там воно якась книжка, які... Скільки всього, що то воно просто жесть. Так, куди нам показує наш маршрут? Нічого немає. Так, десь отут. Наше заняття. Ось воно. І на цьому місці ось активуємо переміщалочку. Хай воно про всяк випадок йде. Але, на жаль, нам доведеться цю серію закінчувати. Це в нас, що, якби, провели один урок і якось так вийшло. Ну, звичайно, трошки потупив біля того завдання. Але потім якось десь колись відкриємо. Повернемося до нього теж. Головне, щоб не вийшло, як з тою скринею, де в нас тупо одна хілка лежала і все. Що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки даному відео, залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступній серії. Всім пока. Never made that shit.